Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гравенчук. І наразі ми говоримо про те, що на 29 препаратів інсуліну повертається доплата. Про зміни у програмі реімбурсації ліків нам розкаже Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗО. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, які саме це препарати інсуліну? Чи є зовсім ще лишилися так безоплатні для мешканців? Ну, я хочу сказати, що коли говорять, повертається доплата, нашим споживачам, пацієнтам одразу, здається, що це погіршення. Але я хочу повернутися до того моменту, коли ми почали реімбурсацію інсулінів, тобто відшкодування аптекам за ті препарати, які вони надають пацієнтам безоплатно. Так от, ця доплата, вона була раніше, коли ми тільки починали, доплата у вигляді там до 15%, вона була з самого початку. Але з початку війни, коли в країні була така напружена дуже ситуація з інсулінами взагалі і з ліками, уряд прийняв рішення, була відповідна постанова про те, що інсуліни всі будуть безоплатно надаватися пацієнтам, які мають рецепти. І от з 12 березня по 12 липня українці отримали безоплатний інсулін майже за 500 000 рецептами. І Національна служба здоров'я України відшкодувала аптекам за те, що вони відпускали такий інсулін, майже 400 мільйонів гривень. На початку липня була нова постанова уряду про те, що повертається доплата незначна, до 15%. Тобто ми повернулися до того, з чого ми починали. Нічого кардинального, того, чого не було раніше, воно не відбулося. Для лікарів, для аптек нічого нового немає зараз. Тобто все йде таким чином, як ішло. Лікар-ендокринолог створює план лікування для пацієнта і виписує електронний рецепт. Також електронний рецепт може виписувати сімейний лікар, коли вже створений план лікування. Для тих закладів, які зараз не підключені до електронної системи охорони здоров'я у зв'язку з проведенням бойових дій, є можливість виписувати паперовий рецепт, але паперовий рецепт може виписати лише лікар-ендокринолог. З рецептом паперовим або електронним пацієнт іде до аптеки, яка має договір за програмою «Доступні ліки» і отримає свій препарат інсулін або з доплатою 15%, або абсолютно безкоштовно. Як ви вже казали, 29 препаратів – це незначна доплата, інші 47 препаратів залишаються безоплатними. Що я хочу ще сказати? Програма по реімбурсації інсулінів у наступному році буде розширена. Про це постійно просили нас пацієнти, пацієнтські організації, тому що для хворих на діабет важливо отримувати не тільки інсулін, а також важливо отримувати тест смужки, які також дороговартісні для постійного контролю цукру у крові.
І ми можемо сказати, що з наступного року буде відшкодування не лише лікарських засобів, а й медичних виробів. Ну, це планується з 1 липня 2023 року. Я сподіваюся, що все воно буде йти за планом, і ми це зробимо. Чому повернулася доплата так, за інсуліни? Тому що зараз дуже потрібно ефективно використовувати бюджет. Ми розуміємо, що дуже велике навантаження на бюджет України у зв'язку з війною. І тому з метою такого раціонального там перерозподілу ресурсів, які виділені на програму медичних гарантій, повернулися до того, що буде знову ж таки ця незначна доплата. Ну, зрозуміло. Також сьогодні хотілося б з вами ще раз обговорити те, що на антибіотики також треба буде рецепт, електронний чи не електронний. Зараз це не в обов'язковому виконанні, але з наступного року, ви правильно розумієте? З 1 серпня. З 1 серпня вже? Так. Обов'язково чи тестовий режим буде? Такий перехідний період, але з 1 серпня антибіотики без рецепту електронного або паперового в аптеці не можна буде отримати. Ну, принаймні, ми сподіваємося, що всі аптечні заклади будуть виконувати. Це закон? Це ж закон, так? Це, так, Кабмін ухвалив зміни до відповідних документів. І, по-перше, можна сказати, що рецепт на антибіотики – це не новина. Це було законодавчо закріплено ще в 2005 році, але ніхто на це не звертав уваги, це не вимагали в аптеках. Лікарі, звісно, виписували, але будь-хто з нас міг іти в аптеку і казати, а дайте мені там антибіотики якісь, да? Або там, а що ви там так порадите, було, да? Або там моя подруга пила там щось, а дайте мені те ж саме. І от щоб цього не було, вводиться з 1 серпня електронний або паперовий рецепт на антибіотики. Я так розумію, що наразі НСЗУ проводить роз'яснення зі всіма сторонами процесу. Розкажіть, так, як триває? Так, ми проводимо роз'яснення, бо дуже-дуже багато запитань. І, по-перше, я хочу сказати, що електронний або паперовий рецепт не означає для пацієнта, що він безкоштовно отримає такі ліки. Ні. Тільки за рецептом можна буде отримати ліки за власну оплату. Для чого взагалі потрібні ці рецепти? Ну, чого ми хочемо, що спонукає вводити такі рецепти? Це перший крок такий у вирішенні проблеми неконтрольованого прийому лікарських засобів. Було таке опитування в Україні, яке показало, що майже 64% українців вважають, що у разі гострих респіраторних інфекцій треба лікуватися антибіотиками. І це призводить до того, що наш організм стає стійким до антибактеріальних препаратів, це називається резистентність. І якщо неправильно приймати антибіотики, то бактерії пристосовуються до них і вони стають нечутливими до антибіотиків. І вони вже не можуть вилікувати хворобу. І як наслідок ми повертаємося у таке середньовіччя, якщо можна так сказати, коли немає працюючих ліків там ні від туберкульозу, ні від холери, і інших бактеріальних хвороб. І введення рецепту на антибіотик, він
дозволить, таке рішення дозволить відстежувати дані про призначення, про об'єми використання антибіотиків в Україні. Ну і взагалі у всьому цивілізованому світі не можна прийти в аптеку і сказати, дайте мені будь-щось, бо я там хворію, тому що потрібно призначення лікаря. Електронний рецепт на антибіотики можна отримати не тільки у сімейного лікаря, можна отримати і в стаціонарі. Але я хочу наголосити, що коли хворий знаходиться в стаціонарі, лікарня повинна забезпечити його ліками згідно національного переліку. І якщо вам у лікарні лікар виписує електронний рецепт на антибіотик, вам потрібно спитати, чи є цей препарат в національному переліку. Якщо він є, то лікарня повинна забезпечити. Якщо такого препарату немає, так, тоді отримаєте цей препарат за свої кошти. Або ж самому так можна перевірити, чи є в переліку, так, на сайті НЦЗУ? Є, можна перевірити самому, є інформація в інтернеті, тобто її знайти нескладно. А можна ж відразу попросити у лікаря, аби він переназначив той препарат, який аналогічний, однак є в переліку? Так, звісно, так. Можна попросити лікаря, тому що взагалі в електронному рецепті вказується діюча речовина, тобто не сама назва препарату, як в аптеці можна придбати, а діюча речовина. На перехідний період антибіотики можна отримати в будь-якій аптеці, незалежно від того, чи підключена вона до електронної системи охорони здоров'я, чи ні. Тому що пацієнт може отримати електронний рецепт, може отримати паперовий рецепт, але обов'язково він отримає інформаційну довідку, крім рецепту, в якій зазначена діюча речовина препарату. І, наприклад, якщо він йде з електронним рецептом в аптеку, яка не підключена до електронної системи охорони здоров'я і не має договір з НСЗУ, звісно, що вони не бачать цей електронний рецепт, тому він показує цю довідку провізору, і згідно цієї інформаційної довідки провізор вже пропонує придбати препарат, і він ставить свій штамп на цю довідку, щоб не можна було скористатися таким рецептом в іншій аптеці. Тобто це відбувається на перехідний період, через зазначу. Ви отримаєте у лікаря не тільки рецепт, ви також отримаєте довідку встановленого зразка, з якою потрібно буде звертатися до аптеки. Скажіть, будь ласка, як відреагували самі ж аптеки і лікарні на такі новації? Я хочу сказати, що зараз у нас на сайті Академії НСЗУ є курс, де можна ще раз навчитися, послухати, як це відбувається, тому що дуже-дуже багато запитань із боку аптек. Люди не пропрацювали для себе цю інформацію, їм здається, що це програма «Доступні ліки». Аптеки так думають, що це може бути програма «Доступні ліки», і вони дають безплатно, а їм потім відшкодовують. Ні. Ми не даємо, ніхто не дає безплатно. Антибіотики придбаються за власні кошти пацієнта, щоб не було потім таких непорозумінь. Тому я наголошую, що потрібно подивитися цю інформацію на сайті НСЗУ, курс Академія НСЗУ, і можна для себе ще раз пропрацювати, навчитися. Також це стосується і лікарів.
Ну, для них не новина створювати електронний рецепт, але лікарів-стаціонарів. Але все ж таки, ну, ще раз потрібно підкреслити, що якщо пацієнт в стаціонарі, лікування повинно бути за рахунок медичного закладу, ну, їхніми препаратами. Не потрібно там направляти пацієнта в аптеку з рецептом на ті препарати, які забезпечує лікарня. На перехідний період аптеки, які не підключені до електронної системи охорони здоров'я, ну, оцей час їм надається для того, щоб вони підключилися до електронної системи охорони здоров'я, тому що з 1 січня вже не буде паперового рецепту, а буде лише електронний рецепт. І оця інформаційна довідка, вона буде надаватися за вимогою пацієнта, ну, коли пацієнт сам хоче бачити, яку діючу речовину йому призначив лікар. Наразі немає проблем з аптеками, ну, тобто немає проблем з ліками. Це, ще раз я підкреслюю, ну такий цивілізований крок до того, щоб безконтрольовано не вживали препарати. Чи можна буде волонтерам закуповувати антибіотики? Було таке запитання у нас на одній з нарад. І передбачено, коли волонтери закупають там не одну упаковку, а коли вони закупають, ну, наприклад, благодійний фонд вирішив закупити для, не знаю, для яких цілей, ну, там, для шпиталю, умовно кажучи. Партію. Тоді вони закупають оптом і за договором, ну, звісно, що така можливість передбачена закупівлі там крупної такої якоїсь оптової партії антибіотиків. Також були запитання про ветеринарів, які призначають тваринам препарати, ну, які вживають люди, і як тепер бути ветеринаром, що вони раніше могли піти в аптеку і купити там, ну, без всяких рецептів ці препарати, а як бути зараз? Так от я хочу сказати, ми не регулюємо так ці відносини в сфері там лікування тварин, ми займаємося лікуванням людей, але для ветеринарів є свій закон 2008 року, який згідно якому вони повинні призначати препарати для тварин, а не для людей. Ну, тобто, вони... Експерименти закінчуються. Ну, так. Це по-перше. По-друге, як я розумію, вони також можуть оптом придбати. І оці всі питання, які зараз, ну, їх дуже багато, для того і є цей перехідний період, щоб урегулювати законодавчо і щоб всі ці зміни запрацювали вже в повному обсязі з 1 січня. Дякую вам. Тож ми бачимо, що попри війну медицина робить крок вперед, і це справді важливо, бо проблема стихійного вживання антибіотиків, на жаль, в Україні є. Точніше, вже, да, була. Я дякую вам. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗУ. Говорили, власне, про рецепти на антибіотики, а починали ми нашу розмову, нагадую, з того, що на 29 препаратів інсуліну повертається доплата, як і до війни. Про зміни в програмі реімбурсації ліків нам пані Наталя розповіла та все пояснила. Телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук. Дякую, що були з нами.